Володю. Про тебе. Несеш мій гуми? Подивися, охутний. Сумус, добре. То познаєш сам. Клюєве важліцем по сніданні. Але, Володько, ти си такий схопний. Проч бис не звладл пару пірушку, гріш сау черстве? То є смірниця заводнього вибору? Володю, можу си взіт твердоу тушку? Везми. Ано, зкрадка си його мусиш взіт. Володю, если не хцеш, так го снім я. Если то Надя доволі, самозрємне. Так то сністе сполу. Добре, я си везму. Але започитаєш мі службу, ОК? Ти си, але... Чо? А, ту службу запомняла сам, но просим. Ано? Так теда банзай. Так co? Nechutná ti? Chutná. Přinesu ti ještě. Mně taky, prosím tě. A proč tobě? Jak to proč? Chutná mi to.